Доброго ранку, 8 година, час подій, мене звати Аліна Ященко. І до новин Донбасу на цю мить. Рух тролейбусів у Лисичанську не поновили. Понад 1,5 мільйона гривень заборгувало енергетикам лисичанське комунальне підприємство «Електроавтотранс». Через це Луганське енергетичне об'єднання відключило від електроенергії Лисичанське тролейбусне депо. 3 числа было произведено отключение, так как потребление июля данное предприятие не оплатило. Была договоренность, что руководством данного предприятия о том, что они оплачивают, ежемесячно оплачивают текущее потребление и плюс 60 тысяч погашения предыдущих периодов. В июле была оплата по реструктуризации 60 тысяч, а оплаты за основное потребление не было. Ну, точно так же и в июне. 2 месяца у них уже текучка не закрыта. Жителі міста 5-й день добираються автобусами. Нагадаю, рух тролейбусів припинили 3 серпня. Відкритий чемпіонат Донецької області зі скалолазіння серед дітей та дорослих відбудеться 18 серпня у Маріуполі. Взяти участь можуть як професійні спортсмени, так і охочі новачки. Для цього потрібні реєстрація та зручне взуття. Подолати на швидкість та витривалість треба буде стіну заввишки 12 метрів. Відбуватиметься чемпіонат на базі Маріупольського центру спорту та відпочинку «Аляска». Тут наразі готують маршрути. Зараз триває реєстрація. Лися вже спортсмени з Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Нікополя, Житомира, Сєвєродонецька, Краматорська та Маріуполя. Аби долучитися до них, можна подати заявку, звернувшись до Центру спорту та відпочинку «Аляска», де проходитиме чемпіонат, або заповнивши Google-форму. 16 возрастных категорий, потому что это будет детско-юниорско-взрослый чемпионат. И ожидаем около 100 участников. Есть дисциплина скорость, когда нужно сделать все максимально быстро. Есть дисциплина трудность. Всех желающих зовем себя попробовать. Даже если люди не выйдут в финал, они как минимум поучаствуют, проверят себя. Всех желающих приглашаем 17 числа, в день до старта, появиться просто на комплексе, и мы зарегистрируем на месте. Організатором чемпіонату є Донецька облдержадміністрація. Участь у ньому безкоштовна. Жителям Краматорська пропонують встановити у центрі міста 3 авторські скульптури з металу до 150-річного ювілею. Тут оголосили конкурс на кращий скульптурний проект. Учасником може стати кожен охочий. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті виконкому та надіслати ескіз. Вартість скульптури не повинна перевищувати 25 тисяч гривень. Гроші на виготовлення виділить Агентство США з міжнародного розвитку. Сейчас мы принимаем эскизные проекты. Чем более детальный, чем более интересно будет прописан, качественно проработан, тем, я думаю, решение комиссии будет в пользу того эскиза, который и того автора, который нам пришлет этот проект. Заявочки эскизных проектов принимаются до 20 августа. До 23 числа комиссия должна принять решение и согласовать его с международными организациями. І на цю мить у мене все. Більше новин менш ніж за годину та на нашій сторінці у Фейсбук. Бажаю вам гарного настрою та тільки позитивних думок. До зустрічі!